покликаний теж оптимізувати державні процеси. Це сфера публічних фінансів, куди витрачаються наші з вами гроші як платників податків, як їх витрачають великі підприємства, як їх не витрачають, а в чиїх кишенях вони осідають. Нам сьогодні розкаже BI-бот з освіти бізнес-аналітика у секторі публічних фінансів. Доброго дня, мене звати Антон Іскевич, і сьогодні я презентую проект BI-бот. BI-бот – це інструмент пошуку та візуалізації зв'язків між організаціями та фінансових потоків у сфері публічних фінансів. Україна посідає 130-те місце у загальному рейтингу з прийняття корупції. І тому ця проблема є доволі актуальною. Ми вирішуємо цю проблему тим, що ми популяризуємо сферу публічних фінансів серед населення, даємо сервіси, які засновані тільки на достовірних даних, а також розробили комплексний інструмент моніторингу корупції, пошуку корупції. Фактично, використовуючи всі відкриті дані, які зображені в цьому міксері, ми створюємо один із багатьох сервісів, як бачите, в коктейлі. І може здатися, що ми один із багатьох, але ми зорієнтовані виключно на сферу публічних фінансів, що робить нас унікальними для нашої цільової аудиторії. Ми працюємо у прості три кроки. Дістаємо дані з відкритих джерел, будуємо по них зв'язки і формуємо якісну аналітику. Ну, думаю, дослідуємося звикли, давайте вам продемонструю, як це все відбувається. На даному етапі ми вибираємо. Добре. Почнемо з того, що у нас є декілька можливостей пошуку по транзакціях, а також по. І по тендерах. Ми зараз робимо пошук по Міністерству фінансів за останні півроку по тендерах. Ось, бачите, ми вводимо дату, останні півроку, Мінфін, тендера. Як бачимо, це всі тендера, в яких брав Мінфін участь. Ширина лінії демонструє, на яку суму були тендери, а насиченість кольору демонструє кількість тендерів. І ось, як ми бачимо, от Міністерство фінансів найбільше мало найбільшу суму з Товінфотрейдом. І давайте подивимося, з ким ще працює Товінфотрейд. Продовжую, це все тендера. Бачите, Товінфотрейд співпрацює разом з управлінням поліції, з Генеральною прокуратурою і Національне антикорупційне бюро. Тобто всі ці державні організації закупляються в одного і того самого того. Правда, звичайно, трошки підозріло. Тепер ми зробили пошук не по тендерах, а по всіх транзакціях Товінфотрейд, в яких брали державні, за участю державних структур. Як бачимо, коло стало трошки більше, отже, цей Товінфотрейд працює з багатьма організаціями не тільки по тендерах, а й по договорах на закупівлю тої чи іншої продукції чи надання послуг. Цікавим, от зараз показано транзакції, які відбувалися між Товінфотрейд та бачите, прокуратурою Автономної Республіки Крим. Так, ми закрилися. Отже, найцікавіші моменти. Товінфотрейд працює з дуже багатьма державними структурами, що не може бути непідозріло. По-друге, йдуть не тільки тендера, а й домовленості і контракти поза тендерами. І третє, як ми побачили тільки що на прикладі прокуратури Аеркрим. Аеркрим була постанова більше ніж півроку тому, закупки були аж під Новий рік. І на що прокуратурі телевізори? Наша цільова аудиторія поділяється на три ключові сегменти. Це детективи НАБУ та антикорупційні ініціативи, журналісти та громадські організації, а також бізнес та аналітичні центри. Не можна не сказати про основні наші конкурентні переваги, так як ми маємо не тільки аналітику, а й базу даних, ми даємо веб-сервіс і ботів, також спеціалізуємося виключно на сфері фінансів, це одна з наших основних фішок. І використовуємо тільки державні реєстри. BI-бот – це аналітичний модуль великої системи рішень боротьби з корупцією. Тобто пошук, аналітика, розслідування. BI-бот – це аналітика.
І тому розвиток буде системи загальному, в цілому, разом, комплексно і взаємопов'язано. Використовуючи Open Data, ми генеруємо якісну аналітику, що в свою чергу породжує інтерес громадськості до сфери публічних фінансів, що робить наше суспільство прозорішим. От результат – прозоре суспільство. В 2017 році ми передбачаємо ріст користувачів BI-бота до 30% щомісячно, а на кінець 2017 року – 1 тисячу верифікованих користувачів та 20 журналістських розслідувань та аналітичних досліджень. Даний продукт не можна буде реалізувати без професійної команди та самовіддачі кожного члена. Також ми дуже вдячні інкубатору 1991 за менторство та постійну підтримку. От, будемо раді до співпраці. Ось контакти нашого координатора, так що зв'язуйтесь. Дякую за увагу. Питання до імператорів публічних фінансів. Тих, хто зміг їх приборкати і зрозуміти, куди дівається, ну точно кожна копійка. Нікого не цікавить, куди діваються їхні гроші? Я бачу, всі вже в телефонах шукають. Які прям такі інтересні кейси вже є? От про телевізор і прокуратуру клас. Дивися, наприклад, цікавих кейсів чимало. Але BI-бот, наприклад, з використанням BI-боту, BI-бот дуже молодий. І от ми чекаємо на те, що ви будете реалізовувати нові кейси, а от старих кейсів, наприклад, гроші платяться одній організації, а робить замовлення, наприклад, колонія. От правда, що щось чуточку не сходиться. Платимо якусь приватному підприємству, а закази не від колонії. Або, наприклад,